У Хмельницькому будинку траурних подій сьогодні попрощалися з Олександром Пашинським, 1970 року народження. Військовослужбовець загинув в Авдіївці Покровського району Донецької області. Він був водієм слюсарно-ремонтної механізованої бригади. Загинув 25 листопада минулого року. Де ці святі твої спочивають і покой душу спочилого воїна? Сусідка Олександра, подруга дитинства Олена Покотило, каже, чоловік пішов на фронт спочатку повномасштабного вторгнення. Це спільні ігри дитячі, це потім дорослішання, да, якісь свої таємниці. Це радість, коли він одружувався, коли у нього народжувалися діти. Коли він завжди зустрічає, як я говорила, да, завжди з усмішкою. От крім усмішки, от зараз найсвітліше, оце, це його усмішка, це його блакитні очі. Завжди тільки добрі слова. Мамуля, як ти там? Сестричка, як ти там? Сусідка, як ти там? Велике горе, хай з Богом спочиває. Однокласниця Олександра Оксана Булич, котра навчалася за Олександром в Хмельницькій 11-й школі до 8-го класу, каже, що наразі багато їх однокласників на передовій. Я їм дзвоню, вони кажуть, та ти що? А каже, ти знаєш, де я? Донецька область, Бахмут. І благодаря таким нашим хлопцям, що вони пішли самі. Живі наші онуки, діти. Поховали героя на кладовищі мікрорайону Гречани. І ще з одним героєм – Олексієм Андрієвим, котрий загинув 2 січня внаслідок танкового обстрілу в селі Тягинки на Херсонщині, попрощалося сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Усім борцям за волю України і за відпущення, їм всякої провини вільної і невільної. Поховали героя на Алеї Слави, що на Раківському кладовищі. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.